Різнокольорові ялинки, сніговики і казкові будиночки. Смаколики і саморобки ці дівчата готували на благодійний ярмарок. Майбутні пекарі-кондитери Діана і Марина випікали солодощі. Ми робили Діда Мороза, ми пекли його в нашій пекарні. Ми робили також собачків, тож спекли нашою групою в нашій пекарні. Також ми робили йолочки, украшали. А майбутній кравець-закрійник Анна Онищук кілька днів майструвала гостину Святого Миколая. Я підготувала будиночок. У мене композиція, там ялиночки, виготовлені з ниток, і все це виготовлено з підручних матеріалів, і все це виготовлено своїми руками, не машинами, стрічками, а своїми стрічками. Аліна Лужняк каже, хотіла допомогти дітям, які не знають батьківської любові. Одні батьки люблять своїх дітей, піклуються про них, а інші батьки їх лишають. Підкидають під лікарні, під дитячі будинки. Їм дуже важко, тому що вони ростуть без батьків. Покупців на ярмарку не бракувало. Гроші складають у благодійну скриньку. На цей момент учні та працівники навчального закладу зібрали понад 4 тисяч гривень, за які збираємось придбати для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, іграшки, солодощі, засоби особистої гігієни. Миколайчиками до свята привітали сьогодні і учнів. У закладі навчається 41 дитина-сирота. Валерія Шелест згадує, у дитинстві під подушкою знаходила подарунки від бабусі. Наді мною опікується бабуся. Вона мені, можна сказати, заміняє Миколайчика. Дарує мені подарунки. І взагалі я її дуже люблю. І я їй дуже вдячна, що вона направила мене от в це русло кравця-закрійника, щоб я тут навчалася. Учні закладу сьогодні привезли подарунки у Хмельницький спеціалізований будинок дитини Берізка. Тут виховуються 95 діточок від народження до 4 років. Ірина Аріон, Володимир Паламар для інформаційного випуску.